Тимофій Мілованов і Олексій Кучеренко, будь ласка. Дві речі я хотів би сказати про от таку більш широку картину. 20 мільярдів кубів ми споживаємо газу. І ціна дійсно зросла... 30. Для населення, наприклад. 15. Хорошо, давайте 20. Просто не 20, 15. 13. Хорошо, 13. Хай буде 15. 14, да. Хай буде 13. Для простоти розрахунків давайте 20. Можемо 10 взяти. 15. Ну, ви легше рахувати. Тепер, тепер наскільки ціна... Не, просто кожен мільярд кубів зараз – це мільярд доларів. Будь ласка, будь ласка. Я от коли ви на 5 говорите, це 5 мільярдів доларів. Туди-сюди у вас розрахунок. В прошлій передачі Тимофій сказав, да, 10 мільярдів ми доларів. Добре, давайте послухаємо, що каже. Так, Жанова, вибачте. Давайте, так, послухаємо. Різниця в ціні середня по року не буде 1000 доларів. Вона буде там 100-200 доларів, якщо навіть буде триматися ціна. Тому що, ну, поговоріть з трейдерами, да? Поговоріть зараз 3-4 тисячі гривень, на було 7 заложено, 27 тисяч, тисяча зараз різниця. І що? Тисяча на мировому ринку, зараз плюс доставка, плюс НДС, 3-4 продажі. Можу попросити, да. Євгеній, будь ласка, давайте, ми ж не почуємо думку. Да? Можна? Так, а там можна, ми, да, щоб ми по черзі, да, щоб, да, встигли розбиватися. Тому, якщо ми будемо говорити про 100-200 доларів різниці в середньому по року, в середньозваженої ціни різниці, то ми будемо говорити про 2-4 мільярди. Я завищую, не 15 беру, не 14, а 20 мільярдів. Ми говоримо про 2-4 мільярда доларів. У нас зростання тільки порівняно з попереднім роком експорту IT буде приблизно мільярд 2 мільярда доларів. Тобто тільки одна маленька частина галузі IT, креативних галузей індустрії, покриє половину або всю різницю в газі. Це показує, що те, як ви дивитеся на речі, воно не є правильним. Ви дивитеся на конкретну сфокусовану систему, ви кажете, що неможливо, це не буде бюджет. Буде. Тому що агро зростає, тому що IT зростає, тому що певні інші галузі зростають. Тепер, можна це стосовно... Це стосовно конкретно можливості заплатити за газ. Ця можливість буде. Друге, стосовно енергоефективності. Це довгострокові процеси. Добре, що ви започаткували, ви і наговорили про це. І дуже важливо, щоб ми дійсно це робили. Отут я погоджуюсь. Тому що в довгостроковому періоді енергоефективність – це є наш захист. Тепер, ви говорите про купівлю з Росії, що треба в Росії купувати. Інші говорять, що це зрада купувати щось в Росії. Давайте будемо чесними і, ну, неприємні собі питання задаємо. Сьогодні паливо на атомній станції звідки йде? Частково паливо йде з Росії, частково з Вестінгаузу. 50 на 50. В 2014 році 100% палива йшло з Росії. Тепер ми сьогодні відмовимося від цього палива, тому що це зрада торгувати з Росією. Хай кожен дасть собі чесну відповідь. Тоді ми зупинимо половину атомних станцій чи виробництво електроенергії. І тоді ми будемо не у себе, а дійсно імпортувати з Росії. Чи потрібно було диверсифікувати оці 7 років і зменшувати залежність від Росії? Відповідь зрозуміла. Тому тут нема такого, знаєте, шапкозакидательства, треба в Росії купувати, треба не купувати, а треба по кожному напрямку мати сценарій і підходити до цього стратегічно. От як за різних урядів, за різних президентів ми зменшували залежність в паливі, в ядерному від Росії, це правильно, це державний інтерес. І інколи нам треба свій політичну, оцю політичну боротьбу, що всі на всіх накидають, трошки відставляти в сторону і думати про державний інтерес. І ця енергетична галузь – це один з таких напрямів, де це є важливо. Там присутні олігархи, там присутні багато політичних спекуляцій. І треба думати про те, як зробити цю галузь конкурентноспроможною, як зробити її незалежною від Росії, і як дійсно пережити опалювальний сезон, але це можливо, це не є такою фінансовою скрутною проблемою. Більш важлива стратегія, як ми будемо незалежними від, в тому числі, Росії. Дякую, Олексій. Дякую. Кучеренко, прошу. Дивіться, це все безумовно для лекцій в Київській школі економіки, це непогано, можна їх читати нескінченно, вічний двигун, перпетум мобілі. Тепер, насправді, у нас криза. Я сподіваюся, що ви розумієте, що саме вона через енергетику буде сьогодні загострюватися. І дійсно, це ризики для економіки України і політичні так само. Бо ви ж розумієте, ми маємо північного сусіда,
який з газом буде з нами гратися, і з електроенергією, до речі, так само, ну, дуже в непросту гру. Це все попереду, січень-лютий. Але дивіться, криза примушує, якщо люди адекватні і нація хоче виживати, до аналізу, що відбулося, де були зроблені помилки і що треба негайно виправляти. Не знімаючи з порядку денного, треба просто перезимувати. Тому просто я пальці зараз швидко позагинаю, для того, щоб ви розуміли, ми всі, що треба робити. Перше, про енергозбереження, енергоефективність. Ми балакаємо 20 років. Ні черта не робиться в цій країні, окрім круглих столів, презентацій, проїдання грантових грошей. Повірте мені, помилкові були в чому рішення. Вирішили, що воно все само може відбутися. Вирішили, що у вас в будинку, десь там на Туполєва 9А в Хрущівці, ви самі зберетеся, проведете збори, скинетеся там по 10 тисяч гривень або по 20, зробите собі проєкт, замовите енергоаудит і зробите енергомодернізацію на 10 мільйонів гривень. Повна нісенітниця, зрозумієте. На щастя, в комітеті ми прийняли в закон про енергоефективність одну дуже важливу правку. Доручити уряду розробити в 3-місячний термін державну програму модернізації і енергозастарілого житлового фонду. Державну програму модернізації теплокомуненерго, бо інакше доб'ють її, і державну програму підвищення енергоефективності на підприємствах водоканалу. Там величезні втрати, величезні, шалені. Я сподіваюся, що ми це підтримуємо, і ви в тому числі. І зрозумійте, будь ласка, мій досвід. Не буде без держави, без її функцій, воно само не відбудеться. Це теза перша. Ви могли все зробити, коли були міністром, у вас не вийшло. Ти міністр економіки. А тепер ви розповідаєте про свій досвід. Закінчуйте. Тому ваш досвід показує протилежність. Він був міністром 15 років назад. Я розумію. І каже, що 20 років нічого не було зроблено. Сам каже, що... Панове, будь ласка, залишаємось в ефірній лексиці. Тепер. Ми все рівно з вами в інтересах нації, в інтересах українців зобов'язані, хочете ви чи не хочете, провести повний аудит НАК «Нафтогазу». Бо дати відповідь, що там відбувалося за останні 7 років, ми мусимо власникам цього газу і власникам компанії. Це українці. Пан Качура правильно сказав. Дійсно, програма 20 на 20 – мала за мету в 20-му році видобувати 20 мільярдів газу державного. Правда. Додати 7 мільярдів приватного, 27 мільярдів фактично покривала всі наші, фактично, майже всі наші споживання, і ми би не прив'язувалися до цих шалених так званих спотових ринкових цін, які сьогодні відбуваються. Ви ж розумієте, там аномалія. Наш уряд потрапив в дуже складну ситуацію, ми розуміємо. Але на все це накладається інше. Я тут є, безумовно, і пан Гройсман, бо це при ньому наглядові ради, він їм довірився, така реформа була корпоративна. Але що вам, друзі, при владі за 2 роки заважало провести цей аудит? А ми вас просили. І дійсно, навіщо ж ви, якщо він працював і Коболєв, працювали неправильно, як ви могли Коболєва тримати на цій посаді? Ні, вони з ним задепали новий контракт. Дякую. Це завдання і питання, на які доведеться все рівно давати відповідь. Після того, як ми перезимуємо, куди дівалися наші гроші, як ми будемо збільшувати видобуток газу, як ми будемо вугільну цю проблему вирішувати, і що робити нам з цими реформами, які застопорилися. Що реформа корпоративного управління, що реформа в ЖКГ, що реформи енергоринків. Я сподіваюся, я закінчую 5 секунд і більше не буду говорити. Я сподіваюся, всі українці вже зрозуміли, що ніякого ринку газу для населення, для теплокомуненерго, при нашому житті не буде і не треба. Держава має регулювати цей сегмент. Приблизно так це ж саме стосується і так званого ринку електроенергії для населення. Підіймуться ваші доходи до європейських. Будемо говорити про енергетичні ринки в Україні. Дякую, Олексій Юрійович.